Зараз сказали маленький коментар. А навіщо ми будуємо там міст на оболоні, коли краще було б побудувати дитячий садок? Зараз ми починаємо дискутувати пріоритетність. Хочу також нагадати, що міст на оболонь за меценатські гроші, таким же самим чином, як і сходи біля Андріївської церкви, як і фонтан оберіг в святого архістратіга Михаїла, таким же чином і флагшток. Ми звертаємось до небайдужого бізнесу, малого, середнього, великого бізнесу для того, щоб вони підтримували. І пейзажна алея – це не тільки для туристів, це в першу чергу для киян. І нам потрібно змінювати наше місто. А коли ми починаємо говорити, а нам це не потрібно, нам потрібно щось інше, ми можемо дискутувати, але це нагадує, вибачте, будь ласка, популізм. У нас багато викликів. І я вдячний депутатам, які підтримують, не займаються популізмом. Дійсно, грошей в бюджеті не вистачає. Не вистачає нам на багато напрямків. Але наше завдання разом – визначити пріоритетність цих напрямків і показувати не розмови, показувати результат, коли люди будуть бачити зміни на власні очі, відчувати їх. Це наше завдання. Тому я переконаний і вдячний всім тим, хто підтримав голосування за бюджет. Нам ще потрібно багато пройти, але переконаний в тому, що очікують від нас не розмов, не популізму, очікують реальних речей, які змінюють наше місто. Дякую вам всім, вибачте, будь ласка, за емоційність. І сподіваюся, що від популізму ми перейдемо до справ, які очікують від нас кияни. Дякую.